Є загиблі та поранені. Силовики вкотре зазнали втрат у ході продовження антитерористичної операції. Є втрати серед бойовиків і не лише у живій силі. Біля села Дмитрівка, це Донецька область, сьогодні були знищені відразу дві установки залпового вогню «Град». Військові повідомляють, що продовжують звужувати кільце навколо Донецька та Луганська. Далі докладніше про те, як їм це вдається. Протягом доби терористи з десяток разів обстрілювали блокпости військових. Гаряче було у населених пунктах Дяково, Весела Гора, Лисиче, Маринівка, Щастя та у Луганську. Бойовики продовжують вести партизанську війну. Нападають на сили АТО переважно вночі та з великих відстаней. Військових обстрілюють з мінометів та стрілецької зброї. Є втрати. Внаслідок введення бойових дій протягом доби три військовослужбовця загинуло, чотири отримали поранення. Серед загиблих – начальник штабу 5-го батальйону територіальної оборони, якого вбила куля снайпера. У Луганську з градів та мінометів терористи продовжують обстрілювати мирне населення. Гинуть люди, кількість жертв встановити важко. Були розбиті снарядами два приватні житлові будинки по вулиці Смірнова та 9-поверхівка, в яку міна, випущена терористами, знесла дах. Сили АТО продовжують виявляти терористів, які переховуються у звільнених містах. Сьогодні силовики знешкодили групу бойовиків у Слов'янську. Знешкоджений штаб ДНРівців, який був розташований в місті Слов'янськ. Ця група продовжувала діяти. З приміщення, в якому, де вони базувалися, це приміщення коледжу, було вилучено два урали озброєння та боєприпасів. В ящиках з боєприпасами були виявлені ярлики з маркуванням, з номером частини, яка належить Російській Федерації. Це спеціально були залишені диверсійні групи, які продовжували вести диверсійну роботу. Втім, на зміну знищеним бойовикам і тим, які здалися армії, до України з'їжджається криміналітет із Росії. Показово на камеру найманців зустрічає так званий народний губернатор Донеччини, у минулому актор, який грав новорічних Дідів Морозів. Ребята, що вас сюди взагалі привело? Так що, з держави обіди? Скажи, будь ласка, от, ти правильно, за державу. Ну, це ж Україна, а ти от, откуда, як з Істамбула, так? Да? Астрахань. Астрахань. Не, ну почему держава? Ну, братський народ, чому тут фашизм должен процвітати? Я це не розумію. У Алчевську терористи застрелили охоронця магазину. Бойовики набрали продуктів у маркеті і відмовилися за них платити. Охоронець зробив зауваження, у відповідь отримав кулі у спину. У районі Дмитрівки, це Донецька область, близько півдня силовики знищили дві системи реактивного вогню «Град», обидві російського походження. Українськими артилеристами було знищено дві установки «Град», які наразі проводили обстріл Донецька і Донецької області. Прикордонники разом із збройними силами знищили групу озброєних до зубів бойовиків, які наблизилися до пункту пропуску Успенка. Терористів зафіксував тепловізор. Все відбувалося вночі. За допомогою тепловізора було зафіксовано переміщення групи людей в сторону пункту пропуску. І в результаті прикордонники зайняли оборону і відкрили вогонь у напрямку цих людей, які йшли зі зброєю, це було видно на тепловізорах, і оточували пункт пропуску. І таким чином вони відступили, тому що стосується втрат, на даний момент невідомо. А ось це все, що залишилося від КАМАЗу, який намагався доправити до терористів гармату. Техніку виявили та знищили військові. Антитерористична операція має позитивну динаміку, констатують у РНБО. Силовики просуваються уперед. Кільце навколо Донецька та Луганська стає щільнішим та міцнішим. Втім, подробиць, як сили АТО звільнятимуть міста від терористів, військові не розголошують.